Більшість українських заробітчан працюють за кордоном нелегально. Такі дані оприлюднили в Всеукраїнській асоціації компаній із працевлаштування. На заробітках нині близько 5 мільйонів українців. У Нацбанку оперують меншою цифрою, кажуть, що трудових мігрантів 3 мільйони. І відплив робочої сили триватиме і надалі, так переконані в опозиції, бо уряд, на відміну від закордонних роботодавців, не зацікавлює українців залишатися вдома. Приоритет правительства должен быть создание рабочих мест. К сожалению, в сегодняшнем правительстве, даже в лексиконе членов правительства, такого не звучит. То есть они этим не занимаются, они не знают, как это делать. Им проще бегать по миру, собирать какие-то кредиты, чем заниматься приземленно и профессионально созданием рабочих мест здесь, в стране, с тем, чтобы люди не уезжали. Это основная претензия вот по безработице, потому что провалили экономическую программу правительства, которая бы позволила поддержать людей.